Ух ты, и снова я, Александр Криволап, печени. Ребята, у нас в гостях знаменитый художник Радковский Владимир Леонидович со своими работами. Радковский Владимир Леонидович. Так, Радковский Владимир Леонидович. Родился 22 мая 1956 року. Будем дивитися його картини. Радковський Володимир Леонідович. Картина «Будинок музей» Рєпіна. Картина була написана в 2010 році. «Човни», «Дача», «Коровина» була написана. Картина в 2013 році. Радковський Володимир Леонідович. «Троянди». Картина «Троянди» була написана в 2018 році. Полотно «Олія». «Україночка». Картина «Україночка» була написана Радковським Володимиром Леонідовичем у 2010 році. «Україночка». Україночка, більше б копала. «Буксир на Дніпрі». Картина була написана в 2011 році. Картина «Буксир на Дніпрі». Ідемо далі. «В капелюсі». Картина була написана в 2012 році. Полотно «Олія». Красива картина, да? Йдемо далі. «Натюрморт з гранатами і виноградом». Картина була написана в 2019 році. Картину написав Радковський Володимир Леонідович. Йдемо далі. «Чорне море, Крим». Картина була написана в 2013 році. Красива, не? Полотно «Олія». Йдемо далі. «Дівчинка в капелюсі з чорного пір'я». Картина була написана в 2017 році. Полотно «Олія». Тобто масло. Так, йдемо далі. «Дерев'яна церква в Карпатському селі». Він розповідав за цю картину, яку він написав в Карпатському селі. Йдемо далі. «Зачарована дівчина». Картина. «Зачарована дівчина». Картина була написана в 2010 році. Полотно «Олія». Йдемо далі. «Осінній Донець». «Осінній Донець». Картина була написана в 2018 році. Йдемо далі. «Пейзаж». Картина була написана в 2012 році. Далі. «Човни», «Дача», «Коровина». Картина була написана в 2013 році. «Натюрморт з гранатами». Картина була написана в 2010 році. Йдемо далі. «Осінній натюрморт».
Картина була написана в 2015 році. Всі картини написані написані полотно олія. Так, Гурзуф, будинок-музей Чехова. Картина була написана в 2013 році. Полотно олія. Йдемо далі. Даша. Даша. Картина була написана в 2018 році. Полотно олія. Йдемо далі. Морський пейзаж. Картина була написана в 2017 році. Полотно олія. Морський пейзаж. Картина була написана в 2017 році. Полотно олія. Йдемо далі. Троянди. Троянди. Картина була написана в 2013 році. Полотно олія. Рибалки на Азові. Рибалки на Азові. Картина була написана в 2017 році. Полотно олія. Карпатська річка. Карпатська річка. Картина була написана в 2010 році. Йдемо далі. Бердянська коса. Картина була написана в 2017 році. Студентка. Картина «Студентка» була написана в 2013 році. Картина «Студентка». Йдемо далі. Серед листя. Картина була написана в 2015 році. Серед листя. Ну от ми і закінчили просмотр картин Радковського Владимира Леонідовича. Ну все, ребята, всім пока-пока, до скорого. С вами був Олександр Кривола, печенеги. Пока-пока, ребята.